Відповідно до зміну законів, ФОПам, які не здійснюють підприємницьку діяльність, продовжили термін списання боргу з єдиного соціального внеску. Але для цього підприємцю необхідно подати заяву до 1 березня 2021 року. Детальніше у наступному сюжеті. Цим новим законом продовжено термін списання боргів по єдиному внеску по сплячих ФОПах. Якщо ми пам'ятаємо, коли у нас там 17-го року був введений новий закон по підприємцях, які на загальній системі оподаткування, займалися вони діяльністю чи вони не займалися діяльністю, їм нараховувалося ЄСВ за їхню діяльність, незалежно від того, мінімальний там розмір був, залежно від зарплати, там 800 був, потім він мінявся 1000, їм автоматично нараховувалося це ЄСВ. ФОПи, які перебувають на загальній системі оподаткування для списання боргів з єдиного внеску, повинні звернутися до державного реєстратора за місцем знаходження та написати заяву про припинення підприємницької діяльності. Законодавець зараз продовжив подачу заяв на списання боргу по ЄСВ до 1 березня 2021 року. І дозволив списання ЄСВ боргу по підприємцях, які були подали заяву на реєстраційну дію, здійснили про припинення діяльності до 3 червня 2020 року, коли був вперше запроваджений цей закон по списанню ЄСВ. Податковим органом може бути прийнято рішення про відмову списання суми недоїмки, штрафних санкцій і пені, якщо за результатами перевірки буде встановлено, що підприємець за даний період мав дохід, тобто здійснював діяльність. Законом передбачене списання боргів з ЄСВ тільки так званим сплячим ФОПам.